Вітаю вас в ефірі інформаційна програма «Деталі». У студії для вас працює Олена Смерека. І сьогодні це спецвипуск, присвячений виборам. Сьогодні в обласному центрі усі виборчі дільниці відкрилися вчасно. І хоча значного ажіотажу не спостерігалося, але карантинні обмеження, значна кількість бюлетенів та особливості голосування за партії додали клопоту виборцям. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Сьогодні о 8-й годині по всій Україні розпочалося голосування на місцевих виборах. Епідемія COVID внесла свої корективи, тому дільниці оснащені засобами дезінфекції. При вході обов'язково перевіряється температура, втім навіть люди, у яких вона перевищує норму, зможуть здійснити волевиявлення. Мірюємо температуру, коли людина заходить. Якщо в людини висока температура, ну сьогодні ще цього не було, значить вона допускається на дільницю. Для цього зроблена віддільна кабінка, на якій є напис «Люди, які голосують за станом здоров'я». Тобто такого, що людину не допускають, такого нема. Запускаємо в масках. Голосування на виборчій дільниці номер 210-730, що розташована у приміщенні Ужгородської школи номер 3, розпочалося вчасно. Черг не спостерігалося, проте люди досить активно приходять з самого ранку. Станом на 10-ту годину там вже проголосувало близько 80 громадян. Наша дільниця відкрилася вчасно о 8:00. Перший виборець був у 8:01 хвилину. Виборці активні, голосують добре. Громадяни, згідно рекомендацій, повинні приходити своїми ручками. Паспорт вони повинні відкривати своєю рукою на сторінці, яку потрібно побачити члену дільничої комісії. До теперішнього часу зауважень, пропозицій, рекомендацій і таких інших посилань не було. Після ідентифікації ужгородці отримують відразу 4 бюлетені. В 3 з них, окрім партії, за бажанням можна вказати конкретного кандидата. Думки щодо того, чи легко розібратися у новій системі голосування, розділилися. Дуже складно. Якийсь відмітив, якийсь навіть не відмічав. Бюлетені. Я знаходив тих прізвищ, які я мав на увазі. Не трудно. Не трудно. З середнім образуванням справиться чоловік? Ну, досить спокійно розібралися, все нормально. Ну, депутатів багато, всі хочуть бути політиками, подивимося, що вони зроблять. Думаю, що більшість старших людей або цей, тобто не дуже розберуться, тому що і маленький шрифт, і що куди розібратися, що це міську, районну раду. Особисто я не голосувала за партію в цілому, тому що мені ні про що не говорить сама партія і їхні популістські зауваження. Мені говорить конкретна людина, яку я знаю своїми якимись діями. Тому я голосувала за конкретних людей, яких я особисто знаю. Голосування триватиме до 8-ї години вечора. Відразу після цього розпочнеться підрахунок голосів. На виборчій дільниці номер 210-734, що розташовано в Ужгороді у приміщенні 11-ї школи, сьогодні було скупчення виборців, які не дотримувалися соціальної дистанції. Причина – приміщення для голосування не розраховане на таку кількість бажаючих здійснити волевиявлення. Втім, на цій дільниці зафіксовано і значно вагоміше порушення. Щоп'ятницю тут зникла пачка бюлетенів, а це 500 штук для голосування за міського голову. За словами голови виборчої комісії, документи були помилково не додані при передачі їх у територіальній виборчій комісії. Трапилося це в п'ятницю, коли ми отримували бюлетені. У нас не вистачає 500 бюлетенів, тобто одної пачки. Прийом бюлетенів відбувався дуже швидко. Ми їх там не перераховували, тому що нам показали, це ваші, вручили, і ми вийшли зразу. Ми приїхали, почали підрахунок. Побачили, що 500 не вистачає. Це одна пачка якраз. Склали акт, міліцію визвали, пояснюючи, це все заяви, це все було. З нашого боку ми все зробили, що мали зробити. У ТВК зазначають, що на хід виборів ця втрата не вплине, а усі обставини події мають з'ясувати правоохоронці. Зараз це питання з'ясовують правоохоронні органи, і після проведеної службової перевірки тоді це буде вже ситуація доведена до громадськості. Ну, це приблизно третина від загальної кількості бюлетенів. Наразі очікується явка приблизно 40% виборців, тому сподіваємося, що бюлетенів має вистачити на цій дільниці для проведення виборів. Вибори на цій дільниці йдуть у звичайному режимі наразі. Місцеві
вибори на Закарпатті відбулися, проте процес волевиявлення був, імовірно, найскладнішим за увесь час незалежності України. Оновлене виборче законодавство та коронавірусні обмеження наклали свій відбиток. Виборці, особливо старше покоління, витрачали набагато більше часу на ознайомлення із бюлетенями та голосування, ніж зазвичай. Традиційно не обійшлося і без численних порушень, які зафіксували як спостерігачі, так і правоохоронці. Фіксуємо дрібні ознаки порушень. Але і є такі порушення, які ніби дрібні, але вони суперечать законодавству. Наприклад, це видача бюлетенів без пред'явлення паспорта, такі в нас були випадки. Члени комісій, ймовірно, підписували порожні протоколи, не дочекавшись результатів голосування, про це було повідомлено поліцію. На деяких дільницях були черги вже в самому середині, і щоб люди, щоб не чекати черги до кабінки, навіть голосували вже по дорозі до кабінки, що порушення звичайного закону. В Ужгороді зафіксовано, за попередню інформацію ми ще й з'ясуємо, нібито виборець сфотографував свій бюлетень. Станом на 18-ту годину до поліції надійшло 107 звернень щодо ймовірних порушень виборчого законодавства. По кожному зверненню поліція проводить ретельну перевірку. Наразі в нас вже є складено 9 адміністративних протоколів. Серед них є і протоколи за порушення карантинних обмежень, не тільки виборчого законодавства. Також в поліції вже розслідують 3 кримінальні провадження. Одно з них стосується підкупу виборців в Віршаві, і 2 з них йде ця мова про те, що члени комісії в порожніх бюлетенях завчасно поставили свої підписи. Обидва факти мали місце в обласному центрі. Грубим порушенням на місцевих виборах, на думку лідера обласного осередку політичної партії «За майбутнє», стало проведення так званого президентського опитування. Ну, як правило, щодо порушень, то взагалі в кінці кожних виборах є така теза. Були порушення, які не вплинули на результат виборів. Це, як правило, говорять після всіх виборів. Але тут є одне «но», тому що сьогодні безпосередньо, особливо в Закарпатті, тому що дощ йде, да, прямо на дільниці знаходилися агітатори від президента, які з накидках були, які було 5 питань від президента. Я рахую, що це порушення номер 1 в державі України, порушення Конституції, порушення Виборчого кодексу в державі Україна. Тому, я думаю, правоохоронні органи, Верховна Рада повинна дати відповідь на ці порушення, які були на місцевих виборах. Низьку явку на місцевих виборах політик насамперед пов'язує з карантином та несприятливими погодними умовами. За його словами, на деяких дільницях станом на 18.00 явка складала 70%, а є дільниці, де явка не перевищила і 25%. Якщо брати безпосередньо вибори, які проходять сьогодні, таких виборах я ще участь не брав. Тому що можна відмітити три складові. Перший – це ковідна ситуація в державі Україна. Друге – кліматичні умови, сьогоднішній дощ. І третє – це виборчий кодекс, який був прийнятий безпосередньо президентською більшістю. Я не знаю, на що вони розраховували, коли писали цей виборчий кодекс, але я думаю, що цей виборчий кодекс і ударить по тих, хто його приймав. Багато бюлетнів. Сьогодні, я впевнений, буде при підрахунку буде багато недійсних. Ряд інших політичних партій також зафіксували порушення з боку волонтерів, які здійснювали президентське опитування поряд із виборчими дільницями. Та, як завжди, є, можливо, якісь мілкі порушення, але в цілому йде більш-менш нормально. Одне, що по одному питанню, на якому можна зупинитися, це ці 5 питань президента, які не зрозуміли юридичний статус їх. І також з цього питання була подана заява уповноваженою особою Батьківщини у міський відділ міліції. Тож ми вбачаємо цьому, скажімо так, приховану агітацію. Як виборці, так і штаби політичних партій акцентують увагу на значних чергах, які утворилися на більшості дільниць. Було зафіксовано випадки, коли для того, щоб проголосувати, люди чекали у чергах понад 1,5 години і навіть під проливним дощем. У зв'язку з карантинними обмеженнями біля дільниць спостерігаються значні черги виборців. На жаль, через несприятливі погодні умови ужгородцям просто розвертаються і не проходять процес волевиявлення. Так бачимо значно низьку явку виборів. У відсотковому співвідношенню не скажу вам, але є дільниці, де зафіксовано 699 виборців, а прийшла 71 людина. Наші спостерігачі зафіксували низку актів про ймовірні правопорушення.
До прикладу, можна сказати, що на одній із дільниць підозра про фотофіксацію бюлетня. Був інцидент, коли чоловік дзвонив та радився з кимось, кому голосувати. Також жителі голосували поза межами кабінки. Чимало виборців через черги так і не встигли проголосувати до 20.00. За словами координатора громадської мережі «Опора» Ярослава Гулана, відповідно до чинного законодавства, дільниці повинні були зачинитися о 20.00, але виборці, які знаходилися на території дільниці, мали право проголосувати. Один із членів комісії о 20-й годині за дорученням голови дільничої виборчої комісії підходить до входу у приміщення та запрошує всіх виборців, які ще не проголосували, зайти до приміщення для голосування і зачиняє двері. Тобто, з букви закону ми розуміємо, що о 20-й годині всі люди, які не проголосували, але вони біля дільниці, чи то в черзі, чи не в черзі, вони мають зайти всередину, за ними мають двері для виборців зачинитися, і ці люди, що всередині, мають право проголосувати. Зараз у членів виборчих комісій настає найвідповідальніший момент – підрахунок голосів, опісля чого відбудеться передача протоколів та, власне, бюлетенів до територіальних виборчих комісій. Про попередні результати виборів ми повідомимо вас вже завтра у випуску інформаційної програми «Деталі». На цьому закінчуємо наш випуск. Дякуємо вам за увагу. Бережіть себе та на все вам добре. Місцеві вибори в Україні відбулися з низкою порушень. Серед них передчасний початок голосування, робота членів комісії без масок та рукавичок, незаконна агітація, брак скриньок і кабінетів для голосування. У Києві і на Дніпропетровщині зафіксували також каруселі виборців. Два автобуси везли людей голосувати з Дніпропетровської області в столицю, їх затримала поліція. Окрім того, у Рівному та Херсоні виборці були в масках з символікою політичних партій, повідомляють у прес-службі. Опори. До того ж, Національна поліція отримала сьогодні 8 повідомлень про замінування виборчих дільниць, які виявились фальшивими. Також на сайті відомства оприлюднено інформацію про роботу незаконної виборчої дільниці в одному з сіл Сумщини. Там виборцям видавали бюлетені, надруковані власноруч. Особи, які організували імітацію дільниці, не тільки встановили передбачені законодавством реквізити, а й розсилали місцевим жителям запрошення на голосування, повідомляють правоохоронці. Загалом протягом дня у поліцію надійшло понад 2000 повідомлень про можливі порушення, пов'язані з виборчим процесом. Більшість пов'язані з незаконною агітацією. Найбільше порушень було зафіксовано на Київщині, а найменше у Чернівецькій області. Центральна виборча комісія оприлюднила явку виборців по регіонах на місцевих виборах станом на 13.00. Відтак, найактивніше голосували в Одеській області та на Донеччині. Найменша явка спостерігалася у Чернівецькій та Івано-Франківській областях – близько 14%. У столиці станом на полудень проголосувало 16% киян. За даними громадської мережі «Опора», станом на 16.00 явка по країні склала 27%. Політична партія «За майбутнє» увійшла до трійки лідерів за кількістю кандидатів до місцевих рад усіх рівнів. За зведеними даними Центральної виборчої комісії, найбільше кандидатів зареєстровано від партії «Слуга народу» – понад 29 тисяч. На другому місці за кількістю кандидатів знаходиться Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 28,5 тисяч. Третьою стала політична партія «За майбутнє», яку представляє 26 717 кандидатів. Загалом майже кожен десятий кандидат на цих виборах представляє партію «За майбутнє». Крім цього, політична партія відзначилася ще й вищим представництвом жінок, ніж більшість інших партій. Відтак, 45,5% кандидатів від політсили є жінками.